За ініціативи президента в нашій державі набирає потужних обертів освітня реформа, невід'ємною частиною якої є інклюзивна освіта. Ця чудова ініціатива давно назріла і просто необхідна в суспільстві рівних можливостей. Але відкриття було б неможливим без підтримки. Державного бюджету було виділено 114 тисяч гривень для підтримки дітей з особливими освітніми потребами у нашому районі. А також небайдужих людей, які надали нам спонсорську допомогу для облаштування креативного простору для наших дітей. Наш центр покликаний створювати гідні умови навчання та виховання дітей. І саме фахівці інклюзивно-ресурсного центру будуть працювати за новими, більш прогресивними та якісними підходами до розвитку дітей. І як бачите, наші діти швидко пристосувалися до нових комфортних умов. Завдяки роботі психолога у світі стає більше щасливих людей, які вірять в свої сили і вміють перемагати. Ось і ви, наші шановні батьки, можете отримати допомогу психологу для індивідуального розвитку вашої дитини. А зараз я прошу звернути вашу увагу, як швидко наші діти опановують елементи роботи в пісочній терапії, яка заспокоює, допомагає вийти з кризи та розвивати емоційну сферу. А ось вчитель-дефектолог, використовуючи спеціальні методики та навчальні програми, забезпечує процес навчання, соціальну та психологічну адаптацію дітей та їх інтелектуальний розвиток. В цьому допомагають різноманітні пазли, шнурівки. Це не тільки гра, але й розвиток інтелекту. Логопед працює з усіма порушеннями мовлення. Він повертає дитині розкіш людського спілкування, дає їй можливість активно жити в суспільстві. І ось погляньте, звичайний килимок з літерами допомагає логопеду не тільки зацікавити дитину, але й налаштувати на правильну звукову вимову. І от іноді звичайні для нас речі, такі як простягнути руку, взяти чашку, перекласти іграшку, є складним завданням. Саме реабілітолог покликаний підвищувати життєві сили, відновлювати збережені фізичні можливості та проводити лікувально-профілактичні заняття. І тут найцікавіше. Погляньте, з яким дітям захоплено виховують різноманітні вправи. Ці вправи не лише приносять задоволення, але й укріплюють м'язову систему. Це є основа здорового розвитку. Наша невеличка родина фахівців завжди готова прийти на допомогу кожній дитині. Від імені батьків хочеться подякувати за черговий вияв турботи районної влади про підростаючого покоління. Діти, створення і відкриття такого центру дасть можливість дітям відпочивати, займатися своїми вподобаннями і освоювати знання, готуватись до майбутнього дорослого життя. Ще раз велике спасибі всім, хто причетний до створення такого центру. Ми вам дякуємо. Відкриття інклюзивно-ресурсного центру Конопільської районної ради є важливою подією в житті усіх мешканців нашого району. У закладах освіти Конопільського району охоплено 45 дітей. 16 дітей навчаються за індивідуальною формою навчання, 10 дітей за програмою закладів загальної середньої освіти та 19 дітей відвідують дошкільний заклад. Двоє дітей не охоплені освітою за станом здоров'я. 59 дітей охоплено Бучачківським та Козацьким навчально-виховними комплексами. Логопедом охоплено 46 дітей. 5 дітей навчаються за індивідуальною формою навчання, 4 дітей за програмою закладів загальної середньої освіти та 3 дітей відвідують дошкільний навчальний заклад. Одна дитина не охоплена освітою за станом здоров'я. До Боб'язівської ОТГ охоплено 35 дітей. 4 дітей навчаються за індивідуальною формою навчання, 1 дитина за програмою закладів загальної середньої освіти та 10 дітей відвідують дошкільний заклад. Логопедом охоплено 20 дітей. Сьогодні день народження нашого центру. І до нас завітали почесні гості. Шановні дітки, шановні батьки, це дуже приємна подія. Вона давно напрошувала, щоб це ми зробили. Але деякі питання ми не могли вирішити. А завдяки підтримці президента, підтримці фонду, якого очолює Марина Порошенко, ми змогли це зробити. І сьогодні бачите, ця кімната, яка затишна. Це зроблено все, щоб діти себе відчули на рівні з усіми. І батьки могли задоволитися прибути дітей і дати можливість їм набути якісь знання, погратися, почити, познайомитися з другими дітьми.
І я думаю, що ми спільно із відділом освіти будемо подальше розвивати цей напрямок освіти для того, щоб все більше можливості надати дітям, які сьогодні потребують у цьому. Тому всім дякую за підтримку. Батькам, якщо питання виникатимуть, звертайтеся, ми завжди знайдемо порозуміння і знайдемо ті шляхи, які вирішать проблеми, які виникнуть у нас в подальшому. Тому всім дякую. Доброго дня, дітки, батьки, всі присутні. Я щиро вітаю всіх з народженням цього центру. Це дуже хороша справа, вона так необхідна для всіх. І дуже приємно дивитися, що наші дітки зразу ж знайшли, чим зайнятися в цьому центрі. Вони, кожний, знайшли свою справу. І я рада, що зусиллями всі, і районної влади, і працівників відділу освіти, проведена така значна робота. І від батьків нашої громади щиро вдячна керівництву району за все те, що вони зробили для наших діток. Щиро дякую державі та нашій районній владі за створення інклюзивно-ресурсного центру. Я впевнена, що ці комфортні умови нададуть нашим спеціалістам натхнення в роботі та особливий напрямок. В цьому центрі будуть працювати практичний психолог, логопед, дефектолог, вчитель-реабілітолог. А батькам це є неоціненна допомога, тому що всі послуги в інклюзивно-ресурсному центрі будуть надаватися безкоштовно. А всім присутнім, всім, хто долучився до цієї справи, великий уклін від батьків, дітей та нас, Конотопського району, Бочечківської та Дубов'язівської ОТГ. Дякую. А зараз всіх запрошуємо на екскурсію нашим центром. Діти можуть отримати допомогу логопеда, який веде корекцію мовлення. Також вони можуть отримати допомогу дефектолога, який веде корекцію інтелекту. Тягнемо вгору язичок, вузький кінчик за зубом. Тримає. Один, два, три, чотири, п'ять. Прошу звернути на нашу найчарівнішу кімнату. Це потаємна кімната нашого практичного психолога. В цій кімнаті діти можуть отримати корекцію різних розвитків емоційно-вольової сфери. Такі є проблеми, як страхи дитини. Психолог завдяки пісочній терапії може скоригувати і вивести дитину з стресового стану. Завдяки такому чудовому маленькому басейну з наповненням кінетичного піску психолог проводить дуже велику роботу по корекції емоційно-вольової сфери. Надзвичайна техніка, яку можна використовувати як і в діагностичній роботі, так і в корекційно-розвивальній роботі. Завдяки кольоровому піску ми можемо працювати над пізнавальними процесами, над різними психічними процесами. Зокрема, ми знайомимо із кольором, знайомимо з формою, пропорціями. І для таких діток це дуже важливо. А чи скаже вам, що на будь ваш перший відвідувач? Саша, це наш Саша. Що ти можеш сказати? Подобається тобі працювати тут? Подобається? А що більше тобі подобається в роботі з піском? Кульки любити. Кульки любити. А які вони? Як ти відчув? Що ти відчув? М'які. А пісок який? Фіолетовий. Фіолетовий. Це який колір? Фіолетовий. Молодець, ти вже згадав. А оце? Жовтий. Це ще жовтий. Ех. Робота не одного дня. Корекційно-розвивальна робота – це тривалий процес. І головне, він повинен бути регулярним. І тоді він буде результативним. Звичайно.